Мої вітання усім глядачам телеканалу «Київ» в ефірі «Київлайф». І за мить ви дізнаєтесь всі найголовніші новини як столиці, так і всього світу. Тож приєднуйтесь. Кривава ДТП, доки винуватці будуть виходити сухими із води. Депутатські пільги, навіщо народним обранцям безплатний проїзд у громадському транспорті. Депутата Розенблата судять на Печерську, у Німеччину втекти не вдалося. Про все це і багато іншого ми поговоримо трохи пізніше, після випуску новин, із яким вас познайомить моя колега Лілія Гулей. Вона вже в студії. Вітаю тебе, Лілію. Що будеш розповідати? Добрий вечір тобі, добрий вечір глядачам. Сьогодні маємо чимало важливих подій. Зокрема, депутати ухвалили медичну реформу. А ще погодились себе позбавити імунітету. Щоправда, це ще має вирішити Конституційний суд. Ну, про все це зараз докладніше. Отже, в ефірі СТН. Депутати ухвалили медичну реформу. Від першого варіанту законопроект суттєво відрізняється. До нього внесли силу вселенну праву. У результаті зміни торкнуться тільки первинної ланки медицини. Змінювати вторинну будуть після 2020 року. З документа повністю прибрали співоплату медичних послуг, за якою частину сплачувала держава, решту – пацієнт. Тож, упродовж наступних 2 років безкоштовними зостануться надання невідкладної допомоги, лікування дітей, медична реабілітація, пологи. Вибір місця та лікаря залишається за громадянами. З дільничним чи сімейним лікарем укладатимуть контракт. Його зарплата залежатиме безпосередньо від кількості пацієнтів і від якості надання послуг. Що ж до вторинної ланки, як от діагностика, обстеження спеціалістів, планові нескладні операції, то що Кабмін щороку складатиме перелік гарантованих державою послуг, залежно від наявності коштів на фінансування медицини. Загалом над законопроектом довго працювали і багато сперечались, тож депутати щиро раділи, коли такий важливий закон набрав 240 голосів. Голосуємо, колеги! 240 за, рішення прийняте! Я вітаю і народних депутатів, вітаю комітет, який готував, вітаю прем'єр-міністра України, вітаю весь уряд з тим великим важким рішенням. У багатьох людей є велике бажання щось змінювати, а у деяких одиниць є бажання щось критикувати. Наше завдання – зробити медицину такою, щоб вона була якісною по відношенню до українських громадян. Ми могли нічого не зробити і терпіти оте зубожіння, яке є в українських лікарнях. А сьогодні вашою відповідальністю, нашими спільними зусиллями ми починаємо важку працю зміни системи медицини в інтересах українських громадян і в інтересах українських лікарів. Після ухвалення медреформи депутати досить швидко проголосували за зняття із себе недоторканності. До того ж, за обидва законопроекти – і за депутатський, і за президентський. Вони особливо не відрізняються суттю. Лише президентський пропонує позбавлення депутатів імунітету не одразу, а у 2020 році. Обидва проголосовані законопроекти відправлять до Конституційного суду. Від його висновків залежатиме доля змін до Конституції у частині статті щодо депутатської недоторканності. Якщо Конституційний суд дасть нам висновок до кінця січня, то ми можемо вже в січні проголосувати 226, і тоді наступна сесія, це починаючи з лютого, тобто ми можемо вже в лютому голосувати 300. Якщо він не дасть нам цей висновок, то це вже переноситься на вересень, бо на сесії, яка розпочнеться в лютому, ми зможемо дати 226 голосів, і вже тоді в вересні ми зможемо дати 300. Ну, я б хотів, звичайно, швидше і на лютий вийти вже з голосуванням. Сьогодні спитайте будь-якого громадянина України, він обурений тим, що в нас є поділ в 21-му сторіччі країни на панов та холопів. Одним можна, іншим не можна. Так не може бути, і ми маємо цього позбутись. Мітингувальники ж попри такі рішення депутатів наметове містечко згортати не планують. Протестуватимуть, доки не ухвалять і зміни у виборчому законодавстві, і законопроект про створення антикорупційного суду. А це справа не одного тижня. Тож на площі Конституції тимчасовий табір може перетворитися на стаціонарний. На нашу думку, якраз на вихідні зійдеться більше людей. Багато людей, які навіть з нами на координації з областей, ну, у всіх робота, треба годувати сім'ї, рівень життя знаходиться на межі або ж навіть за межею. Відповідно, вихідні з'їдеться більше людей. Ми будемо відпустимо цю напругу і будемо готуватися до слідчого, тому що народ є влада. 5 стаття Конституції говорить. Ну, звичайно, ми будемо тут знаходитись.
Центр столиці й далі залишатиметься під посиленою охороною поліції, зазначив очільник управління Нацполіції Києва. Сьогодні суттєвих конфліктів під стінами ради не було, лише кілька сутичок на пунктах, де поліція проводить фільтраційні заходи. Не всі охоче показують, що саме намагаються пронести в урядовий квартал, а ще багато хто погрожує поліції. На провокації правоохоронці реагувати не будуть, зазначив Андрій Крищенко. Поліція назвала імена усіх загиблих і постраждалих у ДТП у Харкові. Наймолодшій загиблій дівчині було лише 19 років, найстаршій жінці – 46. Решта – молоді люди – 27-28 років. Жахлива аварія, нагадаю, забрала життя одразу 5 людей і 6 потрапили до лікарні. Всі вони так само переважно молоді люди від 20 до 30 років. Харківська міська влада вирішила надати родинам загиблих і постраждалих матеріальну допомогу по 20 тисяч гривень. Сама винуватиця трагедії. 20-річна мажорка перебуває у СІЗО. Надавати свідчення слідчим вона відмовилася. І це вже не перше порушення нею правил дорожнього руху. До цього її 8 разів карали штрафами за недотримання правил дорожнього руху. Так само, як і її відчима, бізнесмена Зайцева, якому і належить «Лексус». Його раніше затримували за кермування на підпитку. Аварія, нагадаю, сталася вчора близько 9-ї вечора. «Лексус», яким керувала 20-річна водійка, виїхав на заборонений сигнал світлофора і спричинив зіткнення з іншим автомобілем, після чого джип понесло на перехожих. Начальник поліції Харківської області запевнив, що справу розслідуватимуть швидко. Після першого освідчення встановлено, що в крові був відсутній алкоголь. Щодо вмісту наркотиків, результати експертизи будуть не раніше, ніж завтра. День на Східному фронті відзначився зменшенням обстрілів українських позицій. Від опівночі російські окупанти лише 5 разів порушували перемир'я, використовували піхотне озброєння. А минулої доби, нагадаю, сталося понад півсотні ворожих обстрілів. Поранень зазнали 3 українських воїнів. Нардеп Борислав Розенблат, якого депутати раніше позбавили недоторканності, намагався втекти з України. Лише у понеділок у нього закінчився термін носіння браслета, а вже цього ранку об 11-й НАБУ затримала його в аеропорту Київ. Розенблат намагався вилетіти рейсом Київ-Кельн до Німеччини. Нагадаю, у липні Солом'янський районний суд Києва обрав Розенблату запобіжний захід у вигляді 7 мільйонів гривень застави. Його підозрюють в отриманні хабара – майже 300 тисяч доларів, пов'язаного з нелегальним видобутком бурштину. Солом'янський райсуд Києва сьогодні розпочав розгляд клопотання антикорупційної прокуратури про обрання повторно запобіжного заходу Розенблату. У засіданні наразі оголосили перерву до 8-ї вечора. «Укртелеком» повернули у державну власність. Господарський суд Києва вирішив розірвати укладений ЗСУ за підсумками приватизаційного конкурсу договір купівлі-продажу понад 90% акцій. Відповідач уже заявив про намір подати апеляцію на це рішення. Про це йдеться у прес-релізі компанії СУ. Як заощаджувати кошти на опалення та електроенергії, розповідали голови столичних ОСББ та ЖБК колегам з різних регіонів України. У Києві відбувся інформаційний тур на тему «Досвід міської громади Києва на шляху підвищення енергоефективності у житловому секторі». Представники міської адміністрації презентували програми енергоефективності, які працюють у Києві. Серед них є 30 на 70, коли третину від вартості технологій сплачує будинкова громада, а дві третини – місто. В Києві цього року запрацювала програма пільгового встановлення обліку енергоносіїв для малозабезпечених. У нас працює нова програма для країни, програма реновації енерго і термомодернізації будівель за ЕСКО-контрактами. Київ також є містом, яке компенсує найбільший відсоток теплих кредитів, які видаються за державною програмою. Сьогодні місто Київ компенсує 30% від тіла кредиту. Впроваджені заходи з енергоефективності у столичних будівлях уже приносять вигоду. Зокрема, Київський палац дітей та юнацтва завдяки термомодернізації за півтора року заощадив на комунальних послугах 730 тисяч гривень. Займатися енергозбереженням у палаці почали 2 роки тому. За цей час там встановили обладнання автоматичного регулювання теплозабезпечення будівлі, сучасне світлодіодне освітлення. Також модернізували теплопункт, де встановили електроводопідігрівачі для системи опалення. Крім того, утеплили фасадну частину будівлі. На жаль, за багато років у нас вся інфраструктура міста знаходиться в занепаді. Ми бачимо це по дорогам, ми бачимо це
по інфраструктурі. Ми бачимо по приміщенням, які знаходяться в поганому стані. Зараз ми вкладаємо гроші для того, щоб відремонтувати, для того, щоб привести в нормальний вигляд, для того, щоб використовувалися всі сучасні технології, щоб ці будівлі ще працювали багато років для Києва. Почали впроваджувати систему енергоефективності і в дитячих будинках, зокрема у Дарницькому інтернаті для дівчаток із розладами центральної нервової системи. Таким дітям, як нікому, потрібні комфортні умови для життя, зауважують у міськадміністрації. Уже 3 тижні будівельники займаються термосанацією споруди. Обсяг робіт чималий, але до кінця року обіцяють впоратися. І ми ремонтуємо систему опалення для того, щоб у нас тут не було ніяких перебоїв з утриманням дітей. Тому що, на жаль, ми не можемо звідси нікого, ні жодної дитини забрати, не змушені всі знаходитися тут, тому ми поблочно ремонтуємо. Тут потрібно створити всі умови для того, щоб і діти відчували себе в затишній домашній атмосфері, і люди, які з ними працюють, також відчували на собі, що у них нормальні умови праці. Мільйонний ID-паспорт отримала мешканка Дніпровського району столиці. Новацію для українців запровадили лише рік тому. І в міграційній службі зазначають, що громадяни все частіше звертаються за такою послугою. Основна перевага пластикової ID-картки в її надійності. Підробити такий паспорт неможливо. Лотерейну мільйонну картку видали 15-річній Владиславі. Дівчина відмовилася від паперового паспорта, аби простіше було оформити біометричний закордонний документ. Нині безкоштовним правом отримання картки можуть скористатися лише ті, хто отримує документ вперше. Перша ID-картка в житті, перший документ, він видається безкоштовно. На сьогоднішній день ще декілька, це 25-45 років заміна фотокартки в паспорті. Громадянин може вибрати новий документ. Це, якщо документ, паспорт загублений або втрачений. Ми розраховуємо, що на початку наступного року ми дамо можливість отримувати просто за бажанням. Увіковічнити пам'ять загиблих, аби не повторювати помилки історії. У Києві створять меморіальний центр Голокосту «Бабин Яр» на території одноіменного заповідника. Відкриття заплановане на 2021 рік до 80-х роковин трагедії Бабиного Яру. Меморіальний центр у Києві має бути такого ж рівня, як «Яд Вашем» в Єрусалимі та меморіал Голокосту у Вашингтоні, наголосив мер Києва під час прес-конференції з нагоди другої зустрічі членів наглядової ради. На сьогоднішньому засіданні обговорювали питання утвердження кордонів земельної ділянки меморіалу. Він виконуватиме функції музею, дослідницького та освітнього центру, фінансуватиметься за рахунок пожертв громадських організацій і окремих громадян. А для створення експозиції залучать найкращі сучасні технології. Після страшної трагедії на цьому місці, на жаль, нічого не було зроблено. І ми почали минулі роки потрошки робити все для того, щоб шанувати пам'ять загиблих. Такі меморіали є в Лос-Анджелесі, в Вашингтоні, в Берліні, в інших країнах. І в Києві такий меморіал повинен також бути. Мирового рівня музею спочатку підготовка йде. Йде всю наповнення, яка історія, що ми хочемо там розказувати. І вокруг цього строїться архітектурне рішення. Але іменно строїти там, де були масові розстріли, це отримало найбільшу підтримку від всього світу. І про спортивні події. Сьогодні одразу 2 команди продовжать боротьбу у Лізі Європи. Першою на бій вийде «Зоря», яка у Львові прийматиме німецьку «Герту». Початок протистояння о 20-й годині. «Зоря» цього сезону вже приємно тішила вболівальників. Минулого туру луганчани перемогли іспанські атлетики. Зараз посідають 2-е місце в групі. У київських динамівців на Євроарені восени справи складаються краще, ніж на національній. Підопічні Хацкевича з 6 очками впевнено лідирують, випереджаючи на 4 пункти найближчих переслідувачів – швейцарських Young Boys. Той самий, який влітку вибив киян з кваліфікації Ліги чемпіонів і з яким зіграють на НСК Олімпійському. Зустрінуться команда сьогодні о 22:05. Ми всі живемо надіждою, да? Я точно так же надіюсь, що ребята отошли от тех неудачных игр, которые были и у нас, и там в сборной Украины. Так что да, непростой период, но говорим, что каждая игра – это новая история, и к ней нужно подходить готовыми на 100%. Ми раді знову приїхати до Києва. У нас не дуже приємні спогади про попередній візит. Але потім вдома ми переграли «Динамо», і тому зараз налаштовані рішуче. На нас трохи тисне те, що ми відстаємо від киян на 4 очки, але ми гарно підготувалися до нової гри.
Ось такі події. Повна інформаційна картина дня, як завжди, весте на 21-й. А всебічне обговорення актуальних проблем дня вже зараз у програмі «Київ Лайв». Тож передаю слово колегам. Дякую дуже, Лілю. Ну, а ми будемо говорити про резонансну подію, яка відбулася вчора у Харкові, і депутатські пільги. Тож все по порядку. Скільки ще резонансних ДТП має статися в Україні для того, щоб поліція зупиняла за перевищення швидкості? Скільки заможних і впливових мають розбитися, аби всі зрозуміли, що швидкість не звертає уваги на статус? Які ще реформи потрібно провести у Нацполіції? Чи може створити ще один орган, як це зараз модно? Орган, який поставить камери спостереження, і тоді ще один департамент, який їх включить, і окреме скликання Верховної Ради, яка зможе внести зміни у закон, що не буде суперечити Конституції, щоб листи щастя приходили усім, без винятку. Я, звичайно, згущую фарби, але нічого не вдієш на дорожній рух. Звертають увагу тільки, коли хтось гине, як це було у Харкові напередодні. Тож саме час розібратися, хто і за що має відповідати на дорозі в Україні. Про це ми поговоримо із нашими гостями. До нас завітав В'ячеслав Дідківський, перший заступник голови Державної служби України із безпеки на транспорті, та Ольга Дробишева, координатор національної програми із попередження дорожньо-транспортного травматизму «Traffic Challenge». Також ми пропонуємо користувачам Фейсбуку стати учасниками нашого опитування на сторінці телеканал «Київ». Проголосуйте, криваві ДТП на дорогах стаються через що? Безкарність винуватців, низьку культуру водіїв, корупцію у правоохоронних органах – виберіть свій варіант. Ось такий вже є у нас коментар у Фейсбуці. Тільки безкарність – причина усіх бід. Якби за крадіжки гарантовано відрубували руки, ніхто б не крав. Якби за такі ДТП, ну, хоча б садили пожиттєво, усі були б дуже обережними і обачними на дорогах. От це ми можемо вже й обговорити із нашими гостями. Я вас вітаю. Добрий день. Це одна із наших дописувачок. Я скопіював цю цитату перед ефіром. Досить жваво люди коментують цю тему, адже зараз автомобіль уже не розкіш, а засіб пересування, але за своєю безпекою він, напевно, на перших місцях поряд із велосипедом тільки. Але велосипедами в нашій країні мало хто користується. От автомобілями багато хто ще хоче. Що робити для того, щоб не траплялися ці ДТП, а коли вони трапляються, за це карали? Будь ласка, будь-хто. Ну, я хочу почати відповідь зі статистики. Я гадаю, зараз саме час її навести. От до цього якраз у новинах озвучили знову новини про АТО. І по всіх каналах нас постійно показують АТО, а за цей рік нас загинуло більше 400 людей в АТО. А щороку від ДТП в нас в країні гине від 3 до 4 тисяч людей. І лише цього року за 5 місяців більше 400 людей, скільки в АТО за рік, стільки на дорогах загинуло від зіткнень автомобілів з пішоходами. Це таку статистику ми маємо, і при цьому всі замовчують. Вона відрізняється від статистики якоїсь іншої, там, старої статистики? І в чому причина її такої масової? В нас статистика така і була останні роки. В принципі, різких змін на краще або на гірше в нас не було. І поступово є зміни на гірше після того, як в нас відмінили відеофіксацію, відмінили дуже багато контролюючих функцій з боку поліції, адже в нас на сьогодні немає культури. І ось це до чого я веду. По-перше, для того, щоб змінити цю ситуацію, в країні треба формувати культуру. Але формування культури – це довгостроковий такий проєкт, і наша організація «Traffic Challenge» якраз цим займається. Ми працюємо з дітками, от я принесла книжечки показати, ми такі книжечки роздаємо разом з поліцією по всій Україні, 200 тисяч книжок вже роздали, але люди просять, вимагають ще, і я хочу закликати всіх, державні органи або комерційні, допомагати нам випускати ці книжки, бо вони потрібні. І ми безкоштовно абсолютно їх роздаємо. Окрім цього, в нас є не першочергова, мені здається, вона так чи інакше розвивається. Я зараз поясню. Справа в тому, що в нас є ще безкарність.
Я зараз до цього повернуся. Другий проект, який ми дуже пропагуємо, це освітній курс, якого в Україні досі не було. Ми його розробили за європейськими стандартами про безпеку на дорозі. Чому? Тому що всі люди для того, щоб було взаємопорозуміння водіїв з пішоходами і з пасажирами, мають мати якийсь базовий рівень. Не тільки ви хочете сказати, що водії підуть до вас на освітній курс? Так. Я сумніваюся, що мажорка із Харкова піде до вас на цей освітній курс. Друге питання, оце я кажу про культуру, а друге питання – це питання державних рішень. І це законодавча база, це контролюючі органи і повноваження певних структур, які мають накладати штрафи, притягати до суду або іншого виду відповідальності. На сьогодні, на жаль, в нас є дуже багато законопроєктів, які не приймаються дуже довго в цій галузі, а також є дуже багато гарних законів, які не працюють, оскільки нема функції контролю, і я гадаю, всі дуже добре це відчувають. Пане В'ячеслав, от щодо функції контролю, чому вона не працює? Дякую. Насправді, я б хотів би коротенько взагалі взяти питання безпеки, систематизації даного питання на дорозі, в першу чергу. Повністю підтримую свою колегу, єдине, що я це вбачаю в формуванні світогляду. Дійсно, над цим потрібно собі працювати. Один із пріоритетних напрямків держави – це саме формування світогляду в частині безпеки дорожнього руху. Кожен має розуміти, що в незалежності від вартості його автомобілів, в незалежності від вартості, чи там, наприклад, системності, чи безпеки, чи його статусу в цій країні, він знаходиться в об'єкті підвищеної небезпеки. Ви хочете сказати, що не розуміють ще поки що? Ні, це я не кажу, що не розуміють, але країна має системно працювати над цим. Лендроверів, рейндж-роверів, мерседесів, мейбахів. Розумієте, на них навіщо розумієте, я не хочу брендово спілкуватися. Я вам скажу так. Що вони ризикують? Вони не цінують власне життя. Чекайте, питання не в тому. Вони не цінують нічиє життя. Питання не в тому. Дайте я поясню, дайте закінчу. Буду щиро вдячний вам за це. Я б не хотів би казати, що хтось більше, хтось менше. Повірте мені, навіть на радянських машинах дуже часто порушують правила дорожнього руху. Порушують, я ж кажу. І питання не в статусі, але є таке бачення у людей, що хто статусний, той вважає, що він захищений. Ні, насправді сьогодні системна робота країни має бути націлена, в першу чергу, звісно, це державні органи влади, на виховання кожного громадянина України. Друге питання. Що потрібно зробити для того, щоб статистика зменшилася? Якраз про це я зараз вам розповідаю. Так. Будь ласка, я закінчу. Системний державний нагляд і контроль. Автоматизація процесу притягнення до відповідальності. Відеокамери. Забезпечення будівництва та реконструкції безпечної інфраструктури. Мінімальні вимоги – це нормальне освітлення, перехрест тощо. Над цим країна має працювати системно. Хочу сказати, що важливі кроки на зустріч цьому питанню сьогодні здійснюються Міністерство інфраструктури України, МВД і депутатський корпус нас підтримує. Сьогодні розроблюється державна програма безпеки дорожнього руху. Саме сьогодні була чергова зустріч міністра з представниками інших міністерств і депутатів в тому числі. Є сьогодні розробка роудмеп. Якраз зараз ми про це можемо і сказати, і ви продовжите про те, що говорив міністр. Ми вперше розробляємо національну програму із підвищення безпеки на автошляхах. 5% дорожнього фонду буде спрямовано на ці цілі. Це 1,5 мільярда гривень, наголосив Володимир Омелян. Це, я попрошу режисерів іншу підводку вивести, це не зовсім та цитата, бо я її вже тут і зачитую. Ось що сьогодні сказав міністр інфраструктури Володимир Омелян під час засідання міжвідомчої робочої групи із реформування державної системи безпеки дорожнього руху. Якщо ми можемо включити, будь ласка. Безпеку автошляхів у 2018-му. Я продовжу. Тобто 400... Ще раз повторю. Ми вперше розробляємо національну програму із підвищення безпеки на автошляхах. 5% дорожнього фонду буде спрямовано на ці цілі. Це 1,5 мільярда гривень. Також ми маємо 400 мільйонів гривень секторальної підтримки ЄС для обладнання місць найбільшої концентрації ДТП по країні. Загалом близько 2 мільярдів гривень буде спрямовано на безпеку автошляхів у 2018 році, сказав міністр. Щодо трагедії у Харкові, міністр Омелян на своїй сторінці у Фейсбуку сказав: ми наполягаємо 50 км за годину і драконівські штрафи за перевищення швидкісного режиму.
Непристебнуті паски безпеки на передніх задніх сидіннях, відсутність дитячих сидінь при перевезенні дітей, використання мобільного без засобів hands-free, обов'язково фото і відеофіксація, те, що ви говорите якраз, так, порушень і листи щастя, позбавлення прав за водіння у нетверезому стані. Коли поліцейський зупиняє авто, опускається вікно, руки на кермо і ввічлива розмова з обох боків, а не витанцьовування і навколо автомобіля із матюками. Важко не погодитись. Так, так. Звісно. От ви як фахівці в цій царині, розкажіть, будь ласка, що можна зробити для того, щоб всі ці пункти в Україні запрацювали? Єдине, що я можу поспорити із 50 кілометрів за годину. Багато водіїв не захочуть їздити так повільно по місту. В Європі їздять 60-70, в Україні є обмеження 60. В залежності від країни, вибачте, я вас по-різному, будь ласка. В цьому випадку, я думаю, що це... Є саме досвід країн ЄС, що здебільшого в них така швидкість. Вони вже знижують. Так. Плюс в них є різні правила, яким чином вони регулюють. Я на минулій вашій передачі, в вашому телеканалі, наводив дуже багато прикладів. Не потрібно в усьому місті встановлювати один показник швидкості. Якщо є ділянки міста, де можна їхати 70... Наприклад, можна показати, як це так, буде робити. Ну, наприклад, проспект Перемоги. Угу. Це є німецький досвід. Якщо ділянка дороги дозволяє їхати 70 безпечно, в Німеччині використовують цей досвід, на цій ділянці ставлять параметр 70. Тому що, в принципі, якщо дорога дозволяє, там то апріорі... Там немає суто... по самій дорозі, так, вони так, або під землею, або над землею. Звісно. І крім цього, звісно, прямий рух, крім цього, чіткі регулювання, неможливість вийти, т.д. і т.п. Друге питання, дуже важливо, це ДБН в частині будівництва дороги. В них полоса руху значно вужча, ніж наша. І апріорі на свідомості водія, якщо ви приїжджаєте з машиною поруч, ви не будете так швидко їхати. Ви будете, вас буде спрацьовувати сам інстинкт, ви будете намагатись себе застрахувати, таким чином автоматично ви будете зменшувати швидкість. Ну це на Московському мосту вже це видно. Так. Зараз вже роблять, до речі, так, підтримує. Наші ДБН, які ми використовували колись, поки що в повній мірі використовуємо, вони відповідають плюс-мінус вимогам європейських стандартів будівництвом автомагістралі. Як швидко ми можемо запровадити таку практику? Це залежить безпосередньо, я думаю, від відповідних компетентних органів, але я не хочу казати про те, що ми не застосовуємо. Ви самі що не сказали, що ми вже це застосовуємо. В Києві є приклад. Але для масової роботи всіх цих законів, ви ж спитали, то треба контроль цих законів. Я ще раз повторюю, я це на початку сказала, і ще раз хочу повторити. І з цим, я гадаю, погодяться більшість людей, які сидять за кермом і розуміють, що зараз на дорогах ад. Що пекло і неможливо вже проїхатися по місту і не побачити людину, яка проїжджає на червоне світло, яка б не перевищувала. І поки в нас не буде прийнято рішення про відеофіксацію і про контролюючі функції поліції, а відповідно також, ну я не знаю, багато хто людей каже, що є оця поліція нова на дорогах, але її ніхто не бачив і діяльності не відчули. Якщо все це запрацює, то навіть з тими законодавчими нормами, які є сьогодні, в нас вже буде значно руху, так, да, значне зменшення травматизму та смертності. Ми підготували матеріал якраз щодо вчорашньої трагедії. Харківська трагедія викликала неабияку реакцію суспільства про цю і резонансні ДТП останніх років. Дивіться у матеріалі Надії Балагурак. Ось відео з камер спостереження вчорашньої жахливої трагедії у Харкові. Автомобіль Lexus проїхав на червоне світло і врізався в автомобіль Volkswagen Touareg. Внаслідок зіткнення Lexus відкинуло на тротуар, де люди чекали зеленого сигналу, щоб перейти вулицю. За кермом машини, що спричинила смерть 5 людей, перебувала донька місцевого бізнесмена, 20-річна Олена Зайцева. Серед постраждалих вагітна жінка, її стан стабільно важкий. Медики роблять усе можливе, щоб врятувати дитину. До аварії водійка Лексусу мала кілька протоколів за порушення правил дорожнього руху. У коментарі радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко заявив, що винуватиця ДТП неуважно їхала. Жінці кермувальники. 10 років лишення свободи предусмотрено в головному кодексі за смертельне ДТП, якщо там погибло двоє більше граждан. На сьогодні погибло вже 5 харківчан. Із-за нарушення правил дорожнього движення і за того, що ця дівчина просто невнімательно вела автомобіль, превисила скорість і проїхала на захищаючий сигнал світлофора. Національна поліція і прокуратура підписали подання на арешт Олени Зайцевої. Суд має визначити запобіжний захід.
Проводяться такі случаї дві експертизи. Одна експрес-тест, вторая более глубокий. По експрес-тесту показала, що не було алкоголя і наркотиків. Зараз робиться ще більш углублена експертиза. По мнению очевидцев, патрульных, с которыми я говорил, она не была под алкоголем или под наркотиками, она просто была невнимательна. Це не перша ДТП за участю мажорів. Нагадаю, що 9 січня минулого року Станіслав Толстошеєв скоїв смертельну ДТП біля метро Лівобережна. Його автівка влетіла в кіоск, в результаті чого загинула пенсіонерка. Висновки експертизи свідчать про те, що винуватець аварії не контролював себе, бо у нього стався епілептичний напад. На момент дорожньо-транспортної пригоди у водія Станіслава Толстошеєва стався раптовий тимчасовий хворобливий розлад психічної діяльності у вигляді синдрому порушеної свідомості внаслідок генералізованого епілептичного нападу із тоніко-клонічними судомами, що призвело до тимчасової втрати контролю над керованістю автомобіля. Ще одна гучна справа, яка не має завершення. Сергій Калиновський, пасинок олігарха Фірташа, потрапив у ДТП у далекому 2007 році. Той їхав у центрі столиці за кермом спортивного автомобіля BMW M6. На великій швидкості протаранив припарковані «Жигулі». Його водій загинув на місці, а потім померла у лікарні і 25-річна пасажирка. Сам Калиновський також потрапив у лікарню, але звідти втік. Після встановлення запобіжного заходу у вигляді підписки про невиїзд, пасинок Фірташа виїхав з України для нібито лікування в приватній клініці. Столичні правоохоронці намагалися зупинити розслідування справи, але згодом відновили. Калиновського знову затримали аж у 2015 році за порушення правил дорожнього руху. Справа Калиновського і досі перебуває в суді. На Львівщині 20 серпня у селі Ямельня поховали 31-річну Наталію Трілу. В її автомобіль врізалась автівка власника телеканалу ЗІК та футбольного клубу «Карпати» Петра Демінського. Зазначимо, що офіційних доказів того, що за кермом авто «Мерседес» був саме Петро Демінський, досі нема. Однак очевидці, які опинились на місці події за кілька хвилин після ДТП, кажуть, що бачили на дорозі схвильованого і розгубленого Петра Демінського. Проте він майже відразу пересів на позашляховик охорони, а пізніше поїхав із місця ДТП. Щодо аварії на Львівщині, на своїй сторінці у Фейсбуці радник міністра внутрішніх справ зазначив, що за Демінського, цитую, «порішали», а у випадку з трагедією у Харкові це з рук мажора не зійде. А от справа 9-річної давнини має розв'язку. У Харкові у 2008 році п'яний чоловік збив насмерть 6 осіб та сів за грати на 10 років. Йдеться про мажора Андрія Полтавця, який за кермом джипу 2 травня виїхав на трамвайну зупинку і збив пішоходів. У результаті ДТП шестеро людей загинули на місці. Надія Балагурак, Київ Лайв. Ну от такі страшні, далеко не потрібно навіть шукати, навіть в далекі якісь роки, це щороку, ви сьогодні приводите цю статистику, від цього ніхто не застрахований. Ми зупинилися якраз на обговоренні засобів фіксації автоматичних. Що заважає їх впровадити в Україні, на вашу думку? Ну, це не моя думка, це всім відомий факт, що в нас є рішення Конституційного суду, і внаслідок правової колізії зараз депутати, юристи ніяк не можуть запропонувати якийсь законопроект, щоб дозволив повернути відеофіксацію. Але насправді всі чудово розуміють, що це політична воля і рішення Що заважає цю політичну волю проявити? Бажання, лише бажання. Я можу навести, ну, ось у нас, наприклад, зараз сьогодні багато по телевізору кажуть про цю проблему. До цього ми пропонували багато телекомпаніям, радіостанціям готовий контент з безпеки дорожнього руху, цікавий, але вони кажуть, нам це не цікаво. Ну, так, зараз же під Радою відбуваються події щодо реформування. Ми стежимо за політикою більше, можливо, ніж всі країни. Ось. А тим часом люди гинуть на дорозі. На дорозі гинуть люди, і всі пропускають це повз вуха, повз очі, поки не стається ось таке одне страшне велике лихо, а ще з якимось відомою особою. Тоді у нас звертається до цього увага. А насправді повинна бути систематична повсякденна робота, повинен бути довгостроковий план, і ми на це сподіваємося. Якраз я хотіла сказати також, що пан Омелян заявляв, що планується довгостроковий проєкт з безпеки дорожнього руху, і ми сподіваємося, що він так в найближчий час буде озвучено. Наша організація готувала минулого року дослідження, де ми оцінили вартість життя людей і порахували сукупні збитки України від дорожньо-транспортного травматизму. І виявили, що наша країна втрачає щороку 2,5%
ВВП. Тільки за рахунок того, що хтось гине на дорозі. Да, гине та травмується. В нас ще багато людей стають інвалідами. У нас за 2016 рік, я собі виписала, 159 тисяч ДТП. І 33 600 людей травмовано. Тобто ці люди, які звернулися до лікарень, і це все... Не довелися лікуватися, витрачати на своє здоров'я. Так, це все ми, платники податків, втягнемо на своїх плечах. І тому ми сподіваємося, що це все візьметься до уваги, буде великий розроблений план, де буде зниження оцього недоотримання державою або витрат держави внаслідок ДТП. Пане В'ячеслав, як ви це собі бачите? І що теж, я вас запитаю, що заважає впроваджувати от саме і встановлювати ці камери спостереження? І навіть мені здається, що анонсували якось, коли Нацполіція запрацювала, що от буквально там через кілька місяців будуть працювати камери. Потім якось це все затихло. Я погоджуюсь повністю з колегою. Хочу доповнити, що крім кожного, як ви кажете, політичного, для мене як державного службовця, це законодавчого рішення, а важливе питання є його реалізації і імплементації. Можна прийняти будь-який закон чи постанову Кабміну, питання, наскільки ефективно вона буде працювати після цього. І виходячи з свого досвіду, я хочу сказати, що кожне рішення, воно має бути прораховано на 3-4-5 років вперед. А важливим етапом, важливою складовою цієї програми, яка зараз розробляється, на кожний захід буде розроблятись індикативні показники ефективності його реалізації. На жаль, я маю великий досвід державного службовця, починаючи від головного спеціаліста, закінчуючи сьогоднішню посаду, я завжди брав участь у розробці таких проєктів і спостерігав за їх реалізацією. І дуже важливо для нас аналізувати ефективність використання державних коштів. Ми можемо мати 45 важливих заходів, але реально працювати будуть два з них. Якщо не працюють інших 43, то треба вивчати, чому вони не працюють, що треба зробити. І кожного року така програма має переглядатися. Чому зараз поліцейські не зупиняють за перевищення швидкості? Ну, а як вони це можуть фіксувати та як вони можуть це робити? Фіксації. А чому вони цього не можуть робити? У них же немає відеофіксації. А чому у них немає відеофіксації? Бо немає приборів ніде. Щойно було зазначено. А чому немає ніде приборів? Як я сказала, було законодавче рішення Конституційного суду, після чого відмінили... Чому не відбувається оце прийняття? Ну, можливо, хтось не хоче. Я, наскільки знаю, вибачте, я просто на захист своїх колег з Нацполіції, вони прикладають значних рішень. Вони вимагають зусиль, прикладають, я з ними спілкуюся, це архіважливо для них. Чому? І для нас також, тому що після них ми підемо тим самим шляхом, тому що ми хочемо нашу компетенцію також перевести в електронний процес. Це контроль за комерційним транспортом. І я знаю 100%, що рутинна робота щоденна з їхньої сторони запроваджується, виконується. Але питання в тому, що не саме Нацполіція приймає рішення, а приймають рішення інші, народні депутати в тому числі. Можливо, вони бояться, що їх почнуть по-справжньому... Я думаю, ні. Чи їм просто не до цього? Це питання... Ну, ви ж розумієте, що взагалі будь-яке державне питання, це питання, по-перше, фінансування, а по-друге, як вже сказав колега, організаційного впровадження. Тобто, окрім того, що ми розставимо камери, треба зрозуміти, як ми будемо людей штрафувати, звідки ми візьмемо кошти на ці камери, як ми їх сертифікуємо, і які будуть у нас дозволені відеофіксатори, а то які швидше за все ми просто це не чіпаємо, щоб поки не тратитися. Ні, постійно ведеться робота. Я знаю, що багато депутатів постійно і юристів над цим працюють. І я спілкуюся, ми постійно співпрацюємо з поліцейськими, і нещодавно я просто на своїм досвіді намагаюся перевіряти, як на що працює. І я намагалася притягти до відповідальності людину, яка порушила правила. І поліцейські, вони просто скаржаться самі на те, що в них немає повноважень, немає інструментів впливу. Ми поцікавилися, як це відбувається в Італії. Там Михайло Домінський написав, точніше, не ми поцікавилися, він сам прокоментував у нас на Фейсбуці, це ще одна із цитат. Є злісні штрафники, що часто порушують і не сплачують штрафи. Бачив випадки конфіскації авто. Наших теж штрафують. Останній гучний випадок – арешт буса, що провозив передачі і порушив правила заїзду до історичного центру Рима. Не один раз. Бус з усім арештували, конфіскація чи штраф точно не знаю. Також він там, я не всю цитату просто привів, писав, що дуже багато дрібних порушень, і це все теж штрафується. Ну, добре, немає грошей на те, щоб штрафувати за перевищення швидкості. Але ж штрафувати за неправильні парковки. Дорога захаращена. Як можна правильно проїхати по дорозі? Я якраз про парковку хотіла розповісти. Так. Для цього ж інструмент очі і знак. Ні, там теж повноваження поліцейського. Для того, щоб штрафувати людину, вона має сісти за кермо автомобіля. Поки людини немає, поліцейський не може нічого робити. А в Європі як?
А в Європі виписують штрафи? Все, як... Я пішов гуляти містом, а буде талончик. По транспортному засобу ви маєте реєстраційний номер, на нього виписується, і відповідно власник транспортного засобу несе відповідальність. Це є предметом дискусії зараз у Верховній Раді, тому що в нас є в цьому питання. Дискутують, що я не був за кермом, не можна обтяжувати людей, які... У нас ж можна транспортний засіб передати будь-якій людині. Так передавай людині, якій ти довіряєш. А якщо вона тебе підставила, то плати штраф. Ну, так працює в Європі. А в нас стосовно цього дискутують, що як же так, інша людина буде винувата, а інша буде платити штраф. Це стосується багатьох взагалі питань в цій галузі. Ну і підіб'ємо підсумки. Нагадаю, на нашій сторінці у Фейсбук ми просили вас проголосувати, через що стаються криваві ДТП. Більшість опитаних вважає, що через безкарність винуватців. На другому місці низька культура водіїв. Я вас прошу підбити підсумки, будь ласка, пан В'ячеслав, ваше резюме. Максимально стисло. Я хочу просто кожному пояснити, що безпека починається саме тут. Ми маємо поважати кожного, хто поруч з нами керує транспортним засобом, і розуміти, що наша безпека важлива для нас, безпека наших оточуючих – це повага до нашої країни. Будь ласка, приділяйте цьому значну увагу. Дякую. Ну і пані Оль. І я хочу сказати, що звернутися також до державних органів, що все ж таки була в нас освіта, тому що... коли людям нав'язують певні правила, то вони не стійкі. Ми в цьому переконалися, коли в нас зняли всі ці обмеження і контроль. А якщо в людей є розуміння процесу і звідки випливає це правило пристібуватися, не тримати дитину на колінах, перед виходом обов'язково навіть на зебрі, навіть на зелений колір, обов'язково подивитися на дорогу. Якщо людина розуміє фізику процесу, якщо їй в школі донесли цю інформацію, кожна людина, не тільки ті, що отримують права для водіння авто, бо в нас пішоходи і велосипедисти взагалі нічого не вчили ніколи. Ось так, тоді ми будемо мати іншу культуру, і тоді в нас ефект буде більш довгостроковий. Якщо в нас буде таке покоління, тобто я хочу звернутися до кожної людини, освічуйтесь, займайтеся самоосвітою, самовихованням. Якщо у вас немає інформації, звертайтеся до нас, ми безкоштовно надаємо цю інформацію. Ми вже зрозуміли, дякую. Ну, одне коротке запитання, тільки одним словом скажіть. Засудять харківську цю дівчину? Так. Чекаємо результату. Ви не знаєте? Ну, я чекаю на рішення суду. А як ви гадаєте, ваша думка? Я думаю, що має. Не викрутиться? Я думаю, що має. Будемо стежити за всіма такими випадками. Я думаю, що тоді досягнемо певних результатів. Дякую вам, шановні гості. Ну, ми продовжуємо. Розенблату не дали полетіти до Німеччини. Ухвалена медреформа та скільки біометричних паспортів зробили українці за 4 місяці. Про це та інше дивіться наш огляд. Працівники НАБУ затримали в аеропорту Київ Жуляни депутата Верховної Ради Борислава Розенблата. Він намагався вилетіти до Кельна. При собі, за даними джерел в аеропорту, фігурант бурштинової справи мав золото і діаманти. Цю інформацію спростував адвокат Розенблата. Народного обранця звинувачують в отриманні хабара у майже 300 тисяч доларів. 17 жовтня закінчився термін, упродовж якого Розенблат мав носити електронний браслет. Насправді спеціалізована антикорупційна прокуратура обіцяла передати до суду справу депутатів Розенблата і Полякова. Верховна Рада ухвалила закон про медреформу. Загалом внесли понад 800 правок. Медична реформа передбачає перехід на міжнародні протоколи лікування, створення Національної служби здоров'я, запровадження принципу «гроші йдуть за пацієнтом» і державного гарантованого пакету послуг та ліків. Державний гарантований пакет містить усі можливі послуги, які держава повністю або частково оплачуватиме за рахунок медичного страхування. Зараз фінансування системи охорони здоров'я складає 3% ВВП, приблизно 70 мільярдів гривень. Парламент направив на розгляд Конституційного суду два законопроекти про скасування депутатської недоторканності. Законопроект, запропонований президентом, передбачає скасування депутатського імунітету з 2020 року, а авторство депутата від «Свободи» Юрія Левченка – одразу після схвалення закону. Обмеження депутатської недоторканності – одна з вимог акції, яка від 17 жовтня проходить під стінами Верховної Ради. Українці оформили майже 6 мільйонів біометричних паспортів. Про це повідомив голова Державної міграційної служби України Максим Соколюк. 11 червня цього року громадяни України з біометричними паспортами отримали право на безвізові поїздки до країн ЄС та деяких окремих членів Шенгенської зони.
20 та 21 жовтня кияни зможуть пройти обстеження молочної залози, дні відкритих дверей зі скринінгом молочної залози жінок, консультуванням лікарів-онкологів, мамографією, ультразвуковим дослідженням молочної залози будуть організовані у Київському міському клінічному онкологічному центрі, Київському міському консультативно-діагностичному центрі та у районних консультативно-діагностичних центрах столиці. Пільги депутатам і як це працює у Німеччині. Динамо Young Boys – передматчеві подробиці із Олімпійського стадіону. Іспанія призупинить автономію Каталонії. Про все це та багато іншого дивіться далі після короткої рекламної паузи у «Київ Лайф».